Друзі, всім привіт! Іду з вами на город. Вчора поливала вечором пізно огірочки, ті, що пізно посадили, після перших дощиків. Тому що в нас засуха, дощів немає взагалі. Ті, що весною садили огірки, вони сохнуть, зовсім сохнуть. А вирішила ці небагато кущиків пополивати вчора. Набрала водички, щоб на сонечку нагрілась. І сьогодні он гріється водичка, поливала. Вдень ходила, вже не видно, що я їх і поливала. Взагалі. Ось. Оці, що тут виросли. Бачите, цвітуть вони. Може, і зов'яз якось буде. Але ж це ті, що посіяли ми випадково в майорах поливою. Вчора трішки полило. Тут 6, мабуть, кущиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, 6 кущиків всього-навсього. І кавунчики тут також ось ростуть і цвітуть. Небагато. 3 відра води тут на них пішло. Ну, думаю, буду поливати, тому що, гляньте, ось тільки слід. Видно, що водичка була. Так, сухо-сухісінька вже. Буйон особливо рости не хоче, то так росте, ну, не так, якби при дощах. Так що, вирішила полити, подивитися, що з цього вийде. Може, нічого толкового і не буде, але, я думаю, краще, ніж ніяк. Ось майори, хоч і невеликі, але цвітуть. Невеличкі вони від землі. Ось такі. Помідорам, видно, подобається спека. Такі більш-менш. І тут нормальні такі. До речі, сьогодні до обіду, поки світла не було, закривали помідори. То те, то все. Ось ще між майорами один огірочок сховався. Ось як виділяється капуста. Ось біля таким оксамитовим рядочком. Гарно так. Ніби пропала білокрилка, зараз немає. А картопля вже сухне. Ось у сусідки рання бачу, так само, як і нос вже посухла. І ось кавунчик заховався. Так що всю ділянку неможливо полити. Поливаю лише, я ж кажу, ті, що пізно були посаджені. Щоб, може, ще там щось закриємо, чи так свіжими з'їмо огірочки. Тому що в цьому році така засуха, що просто нереальна. Я навіть дивуюся, що так стійко ще стоять ось кабачки. Інші рослини, звичайно, не так, як було при нормальній погоді, але ж, так як пекло в нас по 45 градусів, реально на сонці до 50 доходило. Так що, я ж кажу, ця капуста, що пізніше садили, ще така не дуже, щоб сказати. Але як буде осінь, похолодає трішки, то вона ще, думаю, підросте. Ось серпень. Я думаю, буде нормально. До речі, чую знову, вечір ще не настав такий путній, а вже кричить лисиця. Знову прибігали, знову товклися тут, я не знаю, що з ними робити. Я ж кажу, сонце ось світить, а лисиці вже кричать. Взагалі, нереально. Ось бачите, картопля вже також починає так. Жухнуть, я б сказала, жовтіти. Розлягаються кущі вже, гляньте, це пізня картопля ось. Кущики вже розлягаються. Так що, в принципі, я хочу сказати, якби дощ пішов, то вона б ще підросла. Картошка не дуже така шикарна в цьому році. Не рясна. Ну, щоб дрібна, я б не сказала, дрібної мало. А така посадкова там, до великої більше. Але ж не густо. Чуєте, як кричить лисиця?
Страшне. Їх дуже багато. І в сестри казала, поваляла її опорить, і ще вона на огірки пристосувала, щоб викублили все. Ось огірочки, ці ще посаджені, посадили пізненько. Ну, вони щось у гору ось ростуть, ось деякі кущики. Цвітуть ось. Цвітуть, але ще поки. А ні, йому це ось він такий маленький є, ось огірочок. Мені повусінький. Ось. Також невеличкий. Я ж кажу, небагато тут. Основну ділянку не поливаю вже тих дорослих огірків. А ці спробую. Нагрівається водичка, 3 відерочка водички набрала і полю. Так що, ці такі не дуже. Я ж кажу, все маленьке, щось не дуже таке. А ось оці такі трошки вже починають розплітатися. І тут поруч ось з огірочками і баклажани. То їх полило за компанію. Гляньте, ось, до речі, який причепився біленький, гарненький баклажончик. Ось. Оці огірочки спробуємо реанімувати. Вони посаджені в нас на початку літа. Ну, такі, бачите. Ось такі. До речі, ще баклажончик. Такий невеличкий, маленький, але вже є. А ось подалишні помідорчики спінуть. Завтра треба, до речі, буде ще позбирати. Ми щодня не збираємо помідори, тому що їх ще не дуже багато, але так як наспівають. До речі, тут чері ось ростуть. В основному ті, що по огірках, чері. Гляньте, ось які огірочки у нас такі. Уже восени в основному такі вони від віолі. Хоча бризкали ж ми їх. Від шкідників, від усього. Ну, якби ж я ж кажу, пішли дощі. Ну, до речі, як спека спала, більш-менш такі цвісти хоч почали. Ось. Так що. О, а лисиця репетує, не вгамується ніяк. Якби ж то вона була одна. Ось. Такі повилягались помідорчики ті, що тут. Дуже ранніх у нас немає, бо в людей вже давно є помідори, а в нас ось тільки-тільки почалися. Нічого, встигнемо все. Сьогодні закрили помідори з цибулею і петрушкою. Так, ще потрібно закрити томатного соку. І з базиліком би хотілося закрити помідори із морквяним стеблом і з петрушкою вже закрили, так що потихеньку працюємо. Гляньте, яка красива жоржина, а яка казала, тільки фіолетові є. Так я уважно дивилась, горна ось яка. І жовтих два кущики є, не одна, а два кущики. Розділили ми його, ось посадили. Ось. Кавунчики тут маленькі підростають. Ось такі. До речі, купували в магазині кавуни, а вони тільки того, що мокрі. Несмачні. Чекаємо домашніх. Ось розстелюються. Уже так, непогано розстелюються, я б сказала. Вони спеку люблять. Кавуни, звичайно, спеку люблять. Баштан. Вон, сусідчини кози макають. Розкричалась лисиця і почали по всьому селі гавкати собаки. Так що, ми там, де повибирали цибульку і чесничок, не садили. Нічого поки що. Далі подивимося по погоді. Ну, я думаю, якщо ті огірочки поливати, то
їх вистачить, можна їх більше не садити. Перчик також страждає, але ж я ж кажу, нема можливості полити все, бо припікався ось йок. Такий запечений ось є вже. Це через ту стаку, що було. Ось той зріє ще який. Будемо зривати. Ось капуста. До речі, бризкали від блохи. Так що деяка капуста є більш-менш тако в'яжеться. Нічого, її вистачить, я думаю. Так, таку паніку зразу наводили. Нічого. А ось осінь буде, то в вересні завжди дощі йдуть. Це рідко, я не знаю, щоб не було дощів. Та їй ще вересень і півжовтня рости, так що не повиростає такої від рози більшки. Буде менша. Звичайно, такої велетенської їй не треба. Бо ми звикли, щоб була така велика-велика. То на голубці хіба що така величезна, як, наприклад, на борщ, то візьмеш одну капустину, однієї багато, а іншу половину тоді у плівку замотуєш. Це може хтось щодня борщ варить, а так, як ми його не дуже часто варимо. Варимо, щоб сказати, так часто, що щодня, то ні. Ось, також, дивлюся, і синя трішки покращила проти того, що було. Так що паразитів не поменшало, слава Богу. Ось і гарбузики поростелялися, непогано так. Але ж, як кажу, якби менше тут лисиці ганяли, повикубрячували все. Не знаю, що робити з ними, з тими лисицями. Так що нічого. Ось пропало деревце малинове. А так основному є. Ось також завтра підемо. Позбираємо помідорчики. І тут ось бачите, які груни. Чері є. Горні помідори. Це ті, що води лишні повиростали. Тут ось які горні. Ж кажу, підспівають ми їх. Зриваємо, потім на другий, третій день закриваємо. Вони ще полежуть, трошки влажаються. Гробляться такі красивіші. Так що. То таке. Ось іжу, іду вже в двір і хочу вам показати соняшник. Ось той, що виріс, гляньте. Як птахи лосують ним. Горобці чи інші. Так що смакують дитя, яка лисина в нього вже. А такий непоганий виріс. Ось уже прийшла у двір. Курочки гуляють. Вже вправилися ми. Так що ось тут у нас цівки вже другий. О, зайшли тут курчатка. Ну, киш-киш-киш. Тут вже доштукатурено. Потихеньку добілимось. Ось ці кролики двоє наших тут живуть. Сьогодні в них картопля. Отак ходила на грядку по моркву, то стебла моркви їм віддала. Так що яблука вони, до речі, дуже люблять і скидали вчора яблука їм. А зерно вже от перевернули, бачу, любеньке. Вам з підлоги, мабуть, краще їсти. Ось стебельце якесь жує. Трави зараз такої, щоб зеленої дуже немає. Деякого бур'янцю не нарвимо, а так в основному, я ж кажу, моркву.
Виривуємо. Двоє залишилося. Ну, тут кролик і кроличка. Думаємо, що може вони спаруються та буде потомство. Так побачимо. В принципі, не щастить нам з кроликами. Ну, не знаю. Ось хрустить. Ох, упустив. Стебальця жує. Так що тут тихенько добілимо. Курник уже побілили. Зараз буду йти, покажу вам. Ось уже сходяться сюди потихеньку курчатка. Зараз світло зараз є. Пізніше включимо, тому що на дворі видно. Ось тут дуже поприбирали. Понастеляли новенької соломки вже. Так що трошки побілили. Тут ластілочки. Он. Зараз там нікого, до речі, нема. Так прилітають на вечір. Тоді ми і закривуємо їх. Так що потихеньку щось та й робиться. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім дуже вдячна за підписки, за перегляди. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.